Комп'ютер з максимальною потужністю зараз не всім по кишені, а багатьом такий і не потрібен зовсім. Натомість завжди є потреба в ПК для роботи, навчання і щоб інколи в щось пограти. Чисто розслабитись та вбити час. От ми зараз і зберемо максимально бюджетний системний блок під ці потреби, обґрунтуємо вибір заліза та подивимось, на що воно здатне. Магазин Telemart.ua представляє комп'ютер у кожен дім. Це Gesit.com. Підписуйтеся тут, найоб'ємніші тести заліза. Збирати систему ми будемо в Telemart.ua, бо, по-перше, тут є широкий асортимент заліза під різні смаки, у тому числі усіляке бюджетне. А по-друге, до ваших послуг зручний конфігуратор, щоб накидати все необхідне і потім одразу замовити. Тож почнемо з процесора. Так, на світ з'явились нові платформи та CPU. Все це смачне та гарне, але в бюджетному сегменті вибір справжнього ПК-аристократа – це все ще APU AMD, які містять і досить продуктивну процесорну частину, і доволі спритне відеоядро. А у боксовому варіанті ще й кулер на додачу, прямо три в одному. Дивимось, що у нас є більш-менш живе. And the winner is AMD Ryzen 3 4300G. Тут 4 ядра у 8 потоків, частота до 4 ГГц та вбудована графіка Radeon Vega 6. Остання замінить нам відеокарту на перших порах. Звичайно, потім ще буде й додавання дискретки, дочекайтесь. Знову ж таки, під такі системи рідко хто бере суперматеринки. Тим більше, що на момент накидання в корзину різниця між найнижчою сходинкою та рівнем трішки вище була приблизно 1000 гривень. Це багато для нашої мети. Тому беремо найдешевшу плату і дивимось, як вона буде працювати. ASRock A520M HDV. Тим паче, що 520-й чіпсет і якийсь Ryzen 5 5000-ї лінійки в майбутньому легко заведе. Також у неї 6 фаз живлення CPU та достатньо портів для дискової підсистеми. Шкода, що для відеокарти підтримується максимум PCIe 3.0. Оперативна пам'ять. Звісно, можна зекономити і взяти 8 ГБ двома планками по 4. Але ця економія чи не найсильніше вдарить по продуктивності у більшості сценаріїв використання системи. Тож краще все ж таки цілитись у 16 ГБ у двох каналі. Ми взяли одні з найдешевших модулів – Crucial DDR4 з частотою 3200 МГц і досить великими таймінгами, які в цьому сегменті вимушені. Якихось великих енерговитрат ця система не має, тому беремо недорогий блок живлення від більш-менш знайомого виробника. Наприклад, FSP Hyper Pro 450 Ватт. Він має сертифікат 80+, вентилятор на 120 мм та шлейф для відеокарти з 8-контактними конекторами. Потужності такого джерела і зараз з головою буде, і навіть вистачить для потенційного невеличкого апгрейду в майбутньому. Для дискової підсистеми в межах економії можна було взяти SSD на 200 з гаком гігабайт. Проте це одразу обмежить систему в повноцінному використанні з перших днів. Після встановлення ОС та базових програм місця залишиться дуже мало. Тому краще цілитись хоча б в 480 ГБ і формат M2, який дасть суттєво вищу швидкість для ігор і роботи Windows. Знову використовуємо той самий алгоритм. Найдешевший варіант – це Patriot P310 формату M2 NVMe X4. За паспортом він має швидкості за 1500 МБ на секунду для читання, запису та показник TBW на рівні 240 ТБ. Ну і корпус на завершення. Тут критеріїв 2. Щоб він не був зовсім картонним та не надто душним, як металевий контейнер з джинсами на базарі в 40-градусну спеку. Під такі вимоги наче підходить 2E Basis Black формату MIDI Tower без блока живлення, зате з вентильованим обличчям та однією дуйкою на 120 мм. Хоча остання була під сумнівом, бо на зображенні намальована, а в описі кажуть, що нема. Менше з тим, подивимось при збірці. Після додавання останнього компонента можна підсумовувати кошторис. На момент складання всі компоненти потягнули на 11 901 гривню зі збіркою і тестуванням та 11 302 гривні, якщо все компонувати самому. Який варіант обрати, вирішуйте ви. У нашому випадку ніяких складнощів зі збіркою системи не виникло. Корпус, звичайно, бюджетний, але, на щастя, все ж таки має вентилятор. Ще й RGB, а також достатній рівень жорсткості металу. Довжини кабелів блока живлення нам цілком вистачило. Материнка максимально проста, проте має все базово необхідне, в тому числі два роз'єми для корпусних вентиляторів. А охолодження на VRM з 65-ватним Ryzen 3 4300G не особливо то й потрібне.
До того ж, вона автоматично завела УЗП на частоті 3200 МГц без XMP-профіля, якого немає в наявності. За традицією, перед початком тестів гріємо систему стрес-тестом, щоб дізнатися, як справляється система охолодження. Якщо грузити AIDою тільки ядра CPU, то температура торкається позначки у 81 градус. А з додаванням навантаження на графіку цей показник піднімається ще на десяточку – до 91 на ядрах та 77 на iGPU. З цього можна зробити висновок, що боксовий кулер ледь-ледь, але все-таки справляється. Так, градусів багатько, проте до критичної позначки є ще 5 одиниць запасу, а в звичайних іграх показники 100% будуть нижчими. Що ми зараз і перевіримо? Попереду тестування вбудованої графіки Vega 6 аж у 15 іграх та за роздільною здатністю Full HD. Надіємо, що вдасться її утримати. Деякі з ігор нові популярні, а деякі суттєво оновились з минулих наших тестів, тож буде на що подивитись. Можете одразу ж макнути вподобайку за таку кількість тестів та надіслати це відео другу або подрузі, котрі мріють про недорогий комп'ютер. І перші приємні враження отримуємо в Apex Legends за низькою графіки та з функцією Adaptive Resolution на позначці 60. Остання зменшує роздільну здатність на невідоме значення, щоб досягти заданого рівня FPS. І що сказати, зображення дещо розмите, інколи є невеличкі посмикування, проте в цілому геймплей плавний, а керування приємне. Ігровий рушій дійсно тримає майже стабільні 60 FPS. До речі, і температура CPU десь поруч цього рівня, що також додає оптимізму. CS:GO приймає естафету вже з дуже високою графікою та двократним зглажуванням. Так, не кіберспортивні налаштування, та треба ж нагрузити систему добренько. Навіть так, окрім дрібних недоліків, жалітися нема на що. Система продукує 77 FPS в середньому, деколи спотикаючись через 30-кадрові дуже рідкісні події. Загальне позитивне враження це не псує, як мінімум проти ботів. Ще один варіант дозвілля на системі з Ryzen 3 4300G – це Dota 2 в тій же роздільній здатності 1080p з повним рендером та середніми налаштуваннями. З таким сетапом грається більш-менш комфортно, навіть під час активних сутичок з купою ефектів. У середньому лічильник нарахував 53 FPS з просіданнями до 32. Якщо цього мало, є опція для зменшення навантаження на відеоядро. Далі в чат вривається Call of Duty Warzone 2.0 з мінімальною якістю графіки та ще й урізаним наполовину рендером. І одначе полегшили її як могли, а системі все одно важко, не дивлячись на 52 кадри в середньому. Грати можна тільки тим, хто готовий миритися з постійними підтупами, про що свідчить 0,1% лоу на рівні 8 кадрів на секунду та червоні піки на графіку фреймтайм. А ще подивіться, скільки гра з'їла оперативки. Добре, що не зекономили. Згадати, як колись давно йшли ігри на консолях, можна в Dying Light 2. Для цього треба обрати дуже низький пресет графіки і додати лайнер масштабування в збалансованому режимі. Ось так частота кадрів майже тримається 30 FPS. Що цікаво, вони доволі стабільні. Тому якщо така плавність та мильнувате зображення не бентежать, можна спробувати пройти сюжет. Бенчмарк Forza Horizon 5 прогнали з дуже низьким пресетом, вимкненим згладжуванням та налаштуваннями FFX CAS на балансі. В цілому все клас, приємно та комфортно. В середньому кадри оновлюються 58 разів на секунду, а мінімально 19.
Проте є побоювання, що в більш насичених локаціях, там де дерева, водичка та сонечко, Vega 6 буде важче. Власне, як і монтажеру, який також скучив за літом, водичкою і сонечком. Чи можна на цьому APU залипнути у Fortnite 4 глави? Так. Для цього обираємо низьку графіку та TSR переводимо в режим середньої продуктивності. Не втомлюємось робити уточнення, що дрібні косяки геймплею звичайно будуть, проте в цілому грається приємно та результативно. Ключовий показник склав 54 FPS. Також можна спробувати підняти його, перемикнувши гру у режим DX11 Performance. God of War за враженнями схожий на Dying Light. Половина рендеру та низька графіка дозволяють грати у симулятор батька при середніх 29 кадрах на секунду. Проте на цей раз нижня планка біля 20, що робить керування недостатньо слухняним. А от де з самого початку не було сумнівів у комфортній грі, так це в GTA 5. Все, що треба, обрати пресет Normal та трішки пожертвувати масштабом рендера, лише 17%. Після цього, будь ласка, роби, що хочеш. Система сприймає будь-який дебош та тримає на екрані 56 FPS в середньому. Overwatch 2 наслідує приклад попередньої гри та теж відгризає трішки від масштабу рендера. На цей раз його залишається 85% за низької якості зображення. Геймплей чудовий. Маневрувати, саппортити та вриватися – одне задоволення. При цьому трапляються мапи, де зменшувати роздільну здатність взагалі не треба. Заповітні 60+ FPS тримаються при 100% від Full HD. PUBG відпустила побігати ще одного маленького Кратоса за дуже низьких налаштувань графіки та 70% рендера. З одного боку, на екрані майже постійно десь біля 63 FPS та досить комфортний геймплей. А з іншого, візуал, ну, дуже бідний. Вон навіть волосся на голові не промалювалося, що вже казати про ворогів на схилі під віддаленою ялинкою. От треба PUBG брати приклад з Rainbow Six Siege. Тут навіть не 70%, а взагалі лише 50% від рендеру, а графіка все одно не перетворюється на піксельну кашу. До того ж, середній пресет можна обрати. Частота кадрів варіюється від 44 до 57 FPS, створюючи чудові умови для комфортної гри. До речі, про комфорт. Ryzen 3 4300G вільно дихає при температурі 61 градус, їсть лише 34 вати та тримається вище 4 ГГц по всіх потоках. На диво, оновленого Відьмака також можна зацінити. Для цього треба перемкнути допоміжну технологію FSR у режим Ultra Performance та загнати графіку на мінімалки. А, ще нюанс. Непогано було б періодично закривати очі на артефакти FSR під час динамічних сцен та ретро-консольні 30 FPS в середньому. Якщо впораєтесь з цим завданням, зможете пройти шляхом Геральта з Нетфлікса. Геймплей у World of Tanks на середній графіці трішки залежний від мапи. На одній кількість кадрів пірнає нижче 50, а на іншій навпаки – вище 70. Але якщо в цілому, їх рулад, керування та картинка круті, як для вбудованої графіки. Шкода, що нові десктопні Ryzen не підняли її рівень ще вище. І завершуємо першу частину тестів Warframe, яка дає два можливих варіанти налаштувань. Ліворуч у нас 80% рендера та середня графіка, а праворуч 100% та низька якість зображення. Між трішки гарніше чи трішки плавніше обирати доведеться вам, бо ми так і не змогли, тому й залишили два варіанти.
Що ж, як показують тести, вбудована графіка Vega 6 досі крута. Так, їй складно у важкі ігри, типу God of War чи Warzone 2.0. Проте є купа мережевих та одиночних проєктів, які їй під силу. Тільки треба трішки пошаманити в налаштуваннях для вірної комбінації масштабу рендера та опцій графіки. Одним словом, без ігор на дозвіллі точно не залишитись. Та це ще не все. Чи дозволить ця система в майбутньому оновитись до якоїсь більш-менш нормальної відеокарти? Та наскільки покращиться враження від ігор? Як приклад, цілимось у щось максимально економне та раціональне. Наприклад, сюди чудово підійде відновлена Radeon RX 570 на 4 ГБ, котра коштувала 3279 гривень на момент збірки системи. Технічно карта підтримується без питань. Блок живлення легко взяв на себе додаткові 120-130 Вт. От тільки корпус трішки зігнули, щоб наш графічний адаптер вліз по висоті. А в іншому все окей. Тож повертаємося до найскладніших ігор. Dying Light 2 змінилась до невпізнаваності. Якщо на Vega 6 була дуже низька графіка і лише біля 30 FPS, то стара добра 570 легко тягне середній пресет з якісним FSR та заповітними 6 десятками кадрів на секунду. God of War також вийшла на новий рівень з пресетом Original. Тут знову нема чого порівнювати. З 570-ю зовсім інша плавність, якість та враження. За плюс 28% вартості до системи. The Witcher 3 Wild Hunt теж засяяв новими барвами, текстурами та деталями з дискретною відеокартою та середнім пресетом. Останній займає менше 3 ГБ відеопам'яті та змушує CPU працювати активніше. До речі, боксового кулера процесору вистачає навіть після апгрейду. А от для 570-ї додатковий пропелер на видув гарячого повітря з корпусу не завадив би. Вважаємо, що більше тут дивитись ні на що. 100% ця збірка дозволяє перейти на новий рівень в іграх у майбутньому з додаванням дискретної відеокарти. Якщо цікаво, RX 570 ми нещодавно об'ємно тестували. Посилання на традиційний для нас великий огляд з 17 іграми залишили в описі та у підкасті праворуч зверху. Давайте ще раз подивимося, що ми зібрали за 11 з гаком тисяч гривень на момент створення відео. А набір, правду кажучи, доволі непоганий. Восьмипотоковий Ryzen 3 4300G з доволі потужною графікою Vega 6, 16 ГБ оперативки, швидкий SSD і нормальні допоміжні компоненти для раціонального майбутнього апгрейду. Все це запустило і потягнуло багато актуальних ігор. Більшість з приємним геймплеєм, хоча й низькою графікою. Тож для роботи, навчання та непривередливого геймінгу – те, що треба. Хоча є шляхи для ще більш кардинального урізання бюджету. Можна взяти дешевший SSD з удвічі меншим об'ємом пам'яті, на свій страх зекономити на блоці живлення, а на додачу переполовинити оперативку. Тільки тут вже треба враховувати, що ці кроки суттєво вдарять по продуктивності та надійності. Нехай опустять цінник нижче 10 тисяч гривень. Та ми б так не робили і вам не радимо. Якщо навпаки думати про потенційне нарощування потужності, то з цією системою також є куди рухатися. Наприклад, встановити не надто прожерливий Ryzen 5 та відеокарту середнього рівня. Можна щось на зразок відновленої RX 570, а якщо GTX 1660 Super, наприклад, то взагалі буде ігровий вогонь. Ось така система у нас вийшла. Пишіть, як вам такий варіант, щоб додали або змінили, та ставте вподобайку, якщо хочете ще подібних збірок. А щоб не пропустити нові відео, підписуйтеся та вмикайте дзвоник. Дякуємо, що ви з нами. Все буде Україна!